Про сорочинські події 1905 року. Що у святу неділю рано пораненьку У сорочинцях сочинилося, усі люди союз собі великий мали, Собі компанію велику і збирали, і все собі розмовляли. Як би то нам свободи дістати. Щоб землі дістати, Що було чим малих дітей годувати. Не діждали свободи сії знати, а діждали Барабаша своїми очима повидати. У неділок рано пораненьку із миргорода із славного города Барабаш приїжджає, з козаками прибуває до людей словами гукає. Ой, що ж ви собі маєте, що ви собі свободи дожидаєте? Не будете ви свободи знати, а будем ми вас стинати, щоб ви собі заробляли, а свободи не дожидали. Ось стали люди словами примовляти, з чого ми должні жити проживати, Як у нас нічим, бідних, дітей годувати. Ой став Барабаш гнів великий покладати. Ви должні ще козаків і коней погодувати, бо нам було тяжко та важко сією дорогою проїжджати. Усі люди руки підіймали, словами промовляли ми вас від тіля не визивали. Не будем ми козаків годувати, не будемо вашим коням і сіна доставати. Завіщо ми будемо свою жизнь покладати? Де ми будемо брати, щоб вас годувати? То Барабаш і козаки великий гнів положили. Великий сор і зробили. От людей од'їжджали. Великий гнів покладали. За царину виїжджали і совіт собі мали. Що ми будемо тепер од'їжджати? А правди собі не шукати, а треба їм треба дати, щоб вони знали, як свободу шукати. Тоді коні назад обертали, усіх людей на місці заступили, Орудія окружили, усіх людей на землю положили, Тіло їх християнське на землю поклали, Кров безневинно проливали. Котрі живі, живі остались, руки вгору піднімали. Барабаша кляли, проклинали, Барабаше, Барабаше лишенько твоє і наше людей побиваєш, і сам тут погибаєш, свою голову покладаєш, стільки ти крові безневинно проливаєш, А тіла християнського на землю положив. І сам свою жизнь покладаєш. Ой у середу рано пораненьку, стільки то усього сочинилось, пан Филоненко із Полтави прибуває, з козаками приїжджає, всіх людей, бідних собирає, на колінах поставляє, безневинно обвиняє тіло їх. Коло кості канчуками оббиває, кров їхню безвинно проливає. Ой стільки то їх бідних побили, шматками порубали, і кров безневинно проливали, по темних темницях забрали, а бідних сиротят без хліба оставляли. Ой, як то тяжко та важко було сиротя там Різдво Христове дожидати, без батьків, без своїх рідних празник пробувати, без хліба, без солі загибати, Словами промовляли, сльозами проливали, батьків своїх споминали, нехай ми будем тепер знати, як батьки наші помирали. Безневинно кров проливали і голови свої покладали. Колись то ми будем знати, своєю кров'ю батьків откупляти. Ой, тяжко та важко нам тепер на світі проживати, що нікому нам пораду дати. Стали діти тихо говорити. Котрих батьки по темних темницях пробувають. Ой, колись то ми будем добре знати, за цю неволю будем визволяти, як то тяжко та важко по темних темницях пробувати, за неправду загибати. Бідні невольники у неволі пробувають, У темниці темній проживають, пропадають, суда праведного дожидають. Коли то нас буде праведний суд осуждати, то тоді нас будуть із неволі випускати. То товариш до товариша словами промовляє, Филоненка полковника кляне, проклинає Бодай тебе перша куля не минула, гостра шабля ще минула. Як буде тяжке його горе побивати, та будуть тіло його ховати. То тоді нас буде праведний суд осуждати, То будем ми тоді з неволі виступати, визволяти. Та визволь же нас, визволь, Господи, з оцієї каторги Із темної темниці на край веселий, между мир хрещений. Сотвори Боже вічну пам'ять тим, котрих побили. А всім слухаючим головам і товариству кревному й сердечному пошли Боже на многі літа. Запис здійснено на студії Книга в голос» у 2007 році, текст читав Петро Панчук.